прострочені продукти харчування та недійсні строки придатності до миколаївських супермаркетів завітав ревізор. Знов наші журналісти супроводжували перевірку, тож докладніше про все у матеріалі Валентини Гурової. Перевірити крамниці Миколаєва приїхав представник спілки споживачів України. За результатами попередніх рейдів на полицях магазинів вже виявили прострочку та неякісні товари навіть без дати виготовлення. За эти выходные мы проверили где-то с десяток супермаркетов города Николаева и вот нашли, в принципе, тройку самых таких вот ужасных. Першим супермаркетом, до якого завітав фахівець справ споживачів, став Гіпо, що на проспекті Центральному. В очі втрапили овочі, м'яко кажучи, не товарного вигляду. Действующим, да, правилам торговли, если товар не товар, ну, если мы имеем товар, который не имеет товарного вида, его продавать нельзя. Но в данном супермаркете, видите, как бы это допустимо. Этот весь товар подлежит списанию, но, к сожалению, его продают жителям города Николаева. Виявили і продукти з порушенням умов зберігання. Для кондитерських виробів не виконується температурний режим. До того ж, їх зберігають поряд із молочними виробами. Так, з різними групами товарів. Фарш храниться по санпіну 6 часов. Но, к сожалению, здесь, ну, вот не брезгуйте, запаковано. Тобто воно фактично півгода назад запаковано. Супермаркет «Копійка» на проспекті Миру відкрився близько півроки тому. Тут перевіряючий знайшов прострочену ковбасу. Ви не підскажете, це прострочено чи ні? Ні. Ви бачите дату? Яка тут? 14.10. А скільки вона храниться, ви знаєте? 30 днів. Ніколи в житті вона не хранилась. 20 днів. Тобто більше 2 тижнів вона прострочена. Ну от цієї ковбаси тут, в принципі, достатньо багато. Знайшли і прострочені торти, щоправда, лише на один день. Адміністрація магазину пообіцяла прибрати з вітрини всю продукцію, де вийшов строк придатності. У супермаркеті «Путьовий» відеозйомку нам намагались заборонити, але так і не знайшли законних підстав на те. Зауваження до товарів майже ті самі, що й в попередніх магазинах. Навіть побутова хімія з терміном продажу, що збіг. От 12 місяців, бачите, якщо зіграти. Хімія в даному випадку не опасна може бути вашому здоров'ю, скоріше всього, втрачаються якісь якісні характеристики. Крім того, часто на прилавках можна побачити продукцію, в якій взагалі відсутня інформація про виробника, дату виготовлення та строк придатності. Ми перевірили 3 супермаркети з вами міста Миколаєва, нігде ми не знайшли образцово-показательних примірів, везде присутствує просрочка, товар сумнівного походження, опять же, без дат, без маркировки. К сожалению, ситуація така системна по всьому місту. Тож, роблячи покупки, варто обов'язково звертати увагу на дату виготовлення, строк реалізації та температурний режим зберігання. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.